У 1993 році у нашому місті з'явилась Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України. І наразі мистецька спільнота відзначила своє 30-річчя. З цієї нагоди у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась виставка живопису та графіки з роботами членів Національної спілки. Тож всі, поціновувачі прекрасного, привітали митців зі святом. Бажаємо, щоб ваше колоритне, самобутнє та життєдайне мистецтво займало гідне місце у скарбниці національної культури. І нехай ваше творче життя безупинно фонтанує новими ідеями та проектами. Мистецтво вічне. І дякуємо за те, що ви з нами. На виставці представлено понад 70 робіт 13 членів Національної спілки художників України. Мистецькі твори представляють різні напрямки та жанри образотворчого мистецтва. До експозиції виставки, приурочене до 30-річчя створення спілки, увійшли понад 70 творів талановитих художників різних поколінь. Кожен митець має неповторну техніку, авторський стиль і творчу оригінальність. Тому представлена експозиція цікава розмаїттям жанрів, ідей і технік. Роботи художників творчої спілки розлетілися по всьому світу. Поціновувачі мистецтва кременчужан є у США, Японії, Китаї, Чорногорії, Італії та інших країнах. Виставки так само ми проводимо за кордоном. І винаходимо час, винаходимо кошти. Так що, я думаю, нашому місту буде не соромно, коли історики почнуть писати історію спілки художників. Члени мистецької спільноти привітали колег зі святом та розповіли, яку роль відіграє творчість в їхньому житті. Це мій світогляд. Те, що мене турбує, то я те і показую. Колегам молодої, красивої наснаги, яка повинна бути у художника, без неї нічого не буде. Це повітря, це хліб, це сон мій. Ну це все, розумієте? Це помисли, це стиль мого життя. Колегам здоров'я, праці, миру. Відвідати виставку та поринути у світ мистецтва членів Національної спілки художників України може кожен бажаючий до 5 листопада. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.